За останні 14-й тиждень року захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції по області становить 31,8 випадків на 10 тисяч населення, при підпороговому значенні 33 випадків на 10 тисяч населення. Тобто захворюваність не перевищує підпоріг, але все ж таки вона наближається. Вся справа в тому, що підпорогове значення – це такий показник, який вираховується за останніх 7-8 років. І відповідно, якщо проаналізувати, то за останні роки, скажімо, наприкінці березня і в квітні місяці, ми дійсно не відмічали такої захворюваності. Такої пізньої та холодної весни, як наслідок затяжного шлейфу захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції на Тернопільщині не було давно. Тому показники підпорогу пораховані відповідно до весен, коли в квітні було тепло, і про грип мешканці Тернопілля після зими уже й не згадували, каже Марія Павлієва. Цього року ситуація інша. Кількість хворих зменшується, та не так швидко, як би цього хотілося. Кількість захворілих на грип і ГРВІ на Тернопільщині минулого тижня знизилась в порівнянні із за минулим на майже 4%. В абсолютних числах це 3424 випадки проти 3566. Та все ж в управлінні Держсанепідслужби сподіваються, що захворюваність на грип і ГРВІ в області впаде швидше, ніж знизиться наступного тижня показники підпорогу. Ми все ж таки надіємося, що ми не досягнемо і не перевищимо підпорогового значення все ж таки по області.